Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. Весна! Нарешті! Нові надії, багатообіцяючі погляди, аромати щастя. А чого чекають від весни полтавці? Запитаємо у народа, а за найкращі відповіді будемо вручати наші обереги – ляльки-мотанки від пані Наталочки Свиридюк. Ходімо в народ! Весна – це як для жінки, це паросток, який потім протягом проростає, що робить жінку гарною, в хорошому настрої, дає любов і щастя. Це радість, перш за все, все цвіте, все розцвітає дуже. Навчання зараз трохи не до весни, тому учимось, як можемо, а потім вже весна і канікули. Празднік, настроєння хороше, Щастя, жизнь, все хорошо. Время розцвітання і все саме хороше. Які аромати навесні вам подобаються? Запах цвітів, тюльпанів. Пробудження природи, всього нового. А які аромати весни вам подобаються? Аромати цвітів, аромати деревьев, все це подобається. Девочки, как это что? Солнышко. А ветер? Ветер, ну что? Это ветер перемен? Конечно. Это жизнь, это главное, чтобы не было войны. И главное, чтобы... Это любовь, это цветы, это все зелененькое, это все красивое, это все шикарно. Весна – это тепло. Я люблю, как пахнет трава, вообще, честно. А что на весне тебе подобается как наибольше? Тепло. Тепло, але сьогодні такий вітер не дуже теплий. Це впливає на твій настрій? Не знаю. Не знаю. Мама, що для вас весна? Сонце, чудова погода, пташки, особлива атмосфера. Дуже чудово. Це навіть краще, ніж літо, очікування літа. Які аромати навесні вам подобаються? Не знаю, мабуть, лісу, весняного лісу. Аромати весняного лісу. Ви вже були цього сезону у лісі? Були. Були, гуляли. Чудово. Позитивні емоції, шалене кохання, сонячні ранки. Звісно, це красивий каштан, красивий город, сонце, хороше настроєння. Вам бажаємо кохання. Спасибо. Дякуємо. Щастя, радість, тепло. Дякуємо. Від весни чекаю гарного настрою, адже сонечко сяє, піднімається настрій, все класно. Ну і, звичайно, здійснення мрій, реалізації і просто гарного життя, як завжди. Це квіти, щастя, радість, любов. А для вас? Для мене це, насамперед, усмішка. Усмішка людини – це щастя, можна сказати так. Які аромати весни вам подобаються? Мені аромат ромашки подобається. Мені дуже подобаються ромашки. Для мене весна – це час таких надій нових, коли і природа розквітає, і в душі все так розквітає, і хочеться робити, займатися там чимось новим, хочеться ставити там перед собою якісь цілі. Ось для мене це так. Весна, для мене це в першу чергу, когда все расцветает, а в душе весна. Это просто когда хорошее настроение постоянно. И ты просто выходишь, и нет причины какой-то конкретной. И ты просто радуешься и веселишься. Как говорить, меня прет. Да, именно так. Радість, кохання, надія, сподівання на краще. А чого так сумно? Трошки заклопотані, нічого страшного. Бажаю, щоб всі ваші проблеми розв'язалися самі по собі. Навзаєм. Дякую. Весна. Це гарний настрій. Молодість, краса. Так, що ще? Кохання, добостями. Добостями? Да. А як це добостями? Добостями від душі, від серця. Ви тільки смієтеся. А от весна, гарний настрій, тому і сміємося. Люди становяться, мені кажеться, як-то добріє. Саме на весні? Так. Пробуждається і природа, і люди. Как-то. А які аромати весни вам подобаються? Аромати? Всі. Всі. Все, що цвіте, все, що пахне, все подобається. Весна для мене – це гарний настрій, це радість, це тепла погода, позитив у всьому. Ви сама позитивна людина? Так. Я бачу, ви вся така світла-світла. Так, дякую. Вітаємо вас весною. Так, і вас також.
я даже не знаю, хорошее настроение, солнце, птицы, соловьи. Наверное, у всех одинаково. Мне кажется, мы все в этом весне, мы все солидарны. Всегда. Ви ж знаєте, весна, всі просипаються, всі молодіють, радуються, що ж весна. Весна йде на дачу, теж все цвіте, що вилазить. І дивлюся, воно так осіньке виходить, а мені воно гарне. Ну, ну дача – це ж стільки праці. Ну, праця, без праці жити не можна. А що ж зробити? У нас пенсія яка, а як не будемо працювати, то нічого не буде. Відродження, нове життя, нові можливості, плани на майбутнє. Ближче до літа, ближче до відпустки. Це просто якась програма мінімум на життя. В принципі, так. Це лише поки що мінімум. Ну, ми вам бажаємо гарної весни, гарного літа. Навзаєм. Весна – це просто народження якогось натхнення, внутрішньої гармонії, коли не лише організм прокидається, все живе навколо. Це дуже чудова пора. І я вважаю, що це пора для нових звершень. Від весни я очікую, ну, щонайменше, це гарного настрою, гарної погоди, можливості виїжджати кудись на природу, до річки. Ну, взагалі-то в мене багато планів, як на весну, так і на літо, але багато що залежить від погоди, дійсно, тому що мала дитина, з нею дуже... Як звати малу дитину? Єва. Єва? Перша жінка в світі. Весна – это для меня радость, солнце и радость. Які ти квіти полюбляєш на весні? Тюльпани. Про що повинна пам'ятати жінка на весні? З цим запитанням ми звернулися до маестро ароматів пана Богдана Зубченка, до якого завітали на майстер-клас у Київ. Весна, пора обновления, пора каких-то новых решений. Год этот был очень трудный, тяжелый. И я, например, тоже подошел к этой весне совершенно с новыми ощущениями. Я создал аромат новый и думал именно об украинских женщинах. Мне хотелось, чтобы они улыбались. Мне хотелось, чтобы аромат был чуточку вкусным, чтобы он был свежим, чтобы он был очень украинским. И мне кажется, что прекрасный образ украинской женщины – это тема парички. Потому что красная смородина, паричка, она не только замечательно пахнет, она не только вкусная, она традиционно у нас используется, да, в варенье. Мы варенье варим из нее, едим ее, очень любим. А также ягоды красной смородины, ягоды порічки, вони нагадують намистини. То есть это уже сразу хочется использовать как украшение. Мне хочется, чтобы женщины украшали себя, чтобы они радовались. И, конечно же, вот это ощущение улыбчивости, оно очень важно не только как такое как бы удовольствие, счастье от жизни, да, но эта улыбка – это то, что мы дарим другим. Это аромат-улыбка, который вы можете носить и как бы делать счастливыми окружающих вас людей. Конечно, очень важно то, как мы выбираем аромат. И как мы составляем свой парфюмерный гардероб, каким образом мы хотим сформировать вокруг себя какое-то аромапространство. Ароматы, они обладают огромной силой и возможностями, которые еще многими до конца не исследованы. И те возможности, которые аромат дает, это и показ, демонстрация себя как личности, да, то есть аромат – это наша визитка, которая очень часто не воспринимается сразу, да. Мы на самом деле, когда общаемся и знакомимся, мы на самом деле принюхиваемся друг к другу. И если бы нам не нравился аромат человека, с которым мы начали общение, мы вряд ли бы построили с ним какие-то деловые, и уж тем более любовные отношения. Ну и, конечно же, возможности аромата безграничны, как формирование вашего образа и стиля, потому что каждый из нас определенным образом строит свою карьеру, определенным образом хочет создать какое-то впечатление в обществе, и вот тут на помощь приходит правильно, грамотно составленный парфюмерный гардероб, который способен сделать вас, может быть, даже чуточку иным, сформировать ваш образ
и воздействовать на людей, скажем, подсознательно, да. Конечно, в этом преуспевают женщины прежде всего, потому что все женщины немного, а иногда и много, артистки, у всех есть способности к стилю и к подаче себя, поэтому, конечно же, женщины в этом преуспевают. И мне кажется, что очень важно, конечно, помнить о парфюмерном этикете. Каждый аромат нужно выбирать в зависимости от его предназначения, да, то есть его концентрацию, его стиль, его образ, что он вам даст, что он даст окружающих. Помнить об окружающих, не пытаться сразу непременно обратить на себя внимание. И хорошо при выборе аромата помнить, что лучше меньше, да лучше. Ну и мой совет – это все-таки иметь разные ароматы в своем парфюмерном гардеробе. Сегодня современные люди, да, имеют как минимум 5-6 ароматов, хотя бы должно быть в вашей коллекции, для того, чтобы всегда быть адекватным обстоятельствам и при этом создавать себе то особое ощущение удовольствия от жизни, которое все-таки очень важно для нас. Оно формирует наше настроение, и, естественно, мы этим настроением делимся с другими людьми. Дорогие полтавчанки, девушки, красавицы, я желаю вам прекрасного весеннего настроения. Дарю вам этот аромат «Поричка», который открывается нотами красной смородины, пахнет яблоневым садом, камышами, прекрасными древесными нотами, которые создают замечательное, доброе, улыбчивое настроение. Улыбайтесь, дарите свой аромат и свои улыбки окружающим. Я вам желаю счастья. Якщо ви хочете подарувати романтичні хвилини коханій людині, освічуйтесь в ефірі «Несвітського життя». Здивуйте та порадуйте майбутніх наречених. І хай їм заздрять всі подруги, адже найкращий чоловік у світі ви запропонували руку і серце. Цікаві сюжети, яскраві посмішки, щирі сльози щастя, вдячні погляди – все це запорука щасливої подружньої долі. Освічуйтесь в ефірі «Несвітського життя».